Мінягро, Київ, південь, селище Глеваха. Відвантажує Маріон РФ-244 з рівною підлогою, реверсом, примусовою гідравлікою. Плюскопалочка. Картоплю буде копати. Клієнту в Київську область. Запрошуємо до нас на майданчик. Ще трішки Маріонів залишилося. Закінчуються, замовляйте. Також наявності Шуфенги, Донфенги, Джин, Миловоли, японські бушні трактори. Мінягро, Київ, південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Деревообробні ось такі є апарати. Щепу, дрова. Мінягро, Київ, південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Плуги, борони, фрези, копалки, сажалки, культиватори, коси. Гарного дня всім.